Іван Карпенко Карий 100 Тисяч. Скорочено. Комедія в чотирьох діях. Дієві люди. Герасим Никодимович Калитка, Багатий крестьянин. Параска, жінка його, Роман, Син їх, Савка, кум Герасима Крестьянин, Бонавентура, Копач, невідомий єврей, гершко, фактор, Мотря наймичка, Клим Робітник. Дія перша. Ява Шоста. Роман, тут жит якийсь питав вас, і копач вийшов, Герасим один. Жит то діло, а копач морока, Ху, слава Богу, справився з ділами. Совершив купчу, і земельки прибавилось, і бумага зелена, мов земля, укрита рястом. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко. Як радісно тебе загрібати докупи в одні руки, Переобрітав би тебе без ліку. Легко по своїй власній землі ходить, глянеш оком навколо усе твоє, там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито, і все то гроші, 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 кусочками, шматочками купував. А вже і в мене набралося, тепер маю двісті десятин. Шматочок кругленький. Але що ж це за шматочок? Он жолодя шматочок. Так, так, однієї шпанки ходить дванадцять тисяч, чотири чи п'ять гуртів випасається скоту. Та що, свиней одних, мабуть, з тисяча, бо тож зимою тільки біля свини шість чоловік день при дні працює яким побитом жолодь достав таку силу грошей, не розумію. Я сам пам'ятаю, як жолодь купував баранців, самих різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер багатир. Де ж воно набралося? Не інакше як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш. Жінка з діжі рук не виймає, і тільки ж всього на всього двісті десятин. А то ж, мабуть, і в десять тисяч не вбереш, не спиться мені, не їсться мені. Під боком живе панок, смоквинов, мотається і туди, і сюди, заложив і перезаложив, видко, що замотався, от от, продасть або і продадуть землю. Ай, кусочок же двісті п'ятдесят десятин, земля не перепахана, ставок рибний і поруч з моєю, межа з межею. Що ж капіталу не хватає. Маю п'ять тисяч, а ще треба не багато, мало, п'ятнадцять тисяч. Де їх візьмеш? Прямо як ржа точить мене ця думка. Де їх взять? Де? Хіба послухать житка, піти на очей, купити за п'ять тисяч, сто тисяч фальшивих і розпускати їх помаленьку, то робітникам, то воли купувати на ярмарках. Мужик не дуже то шурупає в грошах. Йому, як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопатись. Обіщав жит сьогодні привезти на показ. Може, це він уже й заходив, цікаво дуже бачити фальшиві гроші. Ява восьма Герасим і невідомий. Невідомий Здрастуйте вам, здрастуйте, той самий жит. аж мороз поза шкурою пішов. Ну що? А нічого приніс, е, показуй. Невідомий оглядається кругом, загляда у вікно, потім віймає гроші, все нові, несе до столу, розклада на столі. Теперечки пізнавайте почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі. Герасим довго розгляда, придивляється на світ. От так штука, от так штука, не вгадаю, розгляда, не вгадаю. Невідомий знову зазира у вікно, і ніхто не вгадає. Я присягну на Біблію, що всякий прийме. Ета робота первий сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять у англичан, і англичанин їх возить, а я у нього агентом. Герасим ну і зроблені, ну і зроблені, прямо настоящі і не кажи, як дві каплі води. Всі однакові. Руб, руб, три, три, однаковісінькі, покажи ж, будь ласка, котра фальшива. Невідомий оце одна руб, і це друга три. Герасим, оці, оці, Та ти давай мені таких грошей, хоч лантух прийму. Як же ти їх розбираєш? Ммм, ето секрет. На що вам усе знати? Товар нравиться, візьміть, не нравиться, не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях, ми їх розпустили і розпускаємо. Може, мільйон, і всі благодарять. Ви знаєте, теперечки речки тих денях скрізь доволі. Може, і у вас у кишені є такі самі. Герасим, ну так, звідки звідкіля вони у мене візьмуться. Хіба дав хто справді, А ну глянь, показує свої гроші. Невідомий розгляда. Так нема, коли є. От одна трьохрубльова, от друга. Хе-хе-хе, ета усе нашої фабрики. Свят, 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 та ти брешеш. Побей мене Бог. Герасим, дивна, от так штука. Оце кажеш фальшиві? Це я взяв від жолудів приказчика, Виходить, їх у жолудя доволі є. Он як люди багатіють, я їх помітю надірву край. От тільки одно мені дивно, чим же ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш, невідомий. Ви все любопитнічаєте. Ну, а от чого ви не продаєте фальшивих денях? Віддіті, у всякого своя комерція. У нас фабрика на весь світ, другої такої фабрики нема. Ми продаємо тисячу за 50 рублей. Раз є не торговля, по-вашому, ми заробляємо мільйони, а люди в 20 разів більше. Ну а як би ми самі на ці деньги товари купували? Хто б тоді так дешево робив гроші? Герасом. і то правда розгляда гроші. Не надивуюсь, настоящі натуральні. Помітю і ці на дрива краї. Невідомий. У нас порядок, фірма почтенна, товар з Лондона прямо йдет в кожних мішках. Єжелі візьмете, то скажіть, сколько вам нужно, я буду телеграму пускати у Одесу, і англічанин сам вивезе їх на нашу станцію Герасим. Розпалилась до них моя душа. Сто тисяч візьму. Нехай вам Бог помагає. А коли вивезти? Сьогодні у нас субота, у понеділок можна, можна, Зачем не можна, усе можна. А ці дві бумажки, ти дай мені, може, я пробу зроблю, куплю на них щось. Навіщо, коли у вас свої є. А між прочим, візьміть. Так у понедільник увечері ви будете на вокзалі у тому місці, де для мужчин і для дам розумієте? Розумію, прощайте. Дай вам Бог з моєї легкої руки зробиться мільйонером. Герасим відповіда Спасибі. Невідомий виходить. Герасим сам. Тепер, коли б розмінять фальшиві гроші в казначействі. Самому страшно, щоб не влопаться. Хіба кума взять у компаньйони? Що ж, коли він чорта не боявся, то й не побоїться казначея, щоб розмінять гроші. Кращого компаньйона, якум не знайти. Дія друга ява третя. Герасим копач і Клим. Клим. Що? Хліба взяв окраєць, поки до обіду, то їсти захочеться. Герасим, І тобі не гріх, неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже й жереш. Не пропадеш як до обіда, попостиш хоч раз у тиждень. Однеси хліб назад. Стара Параско. Ява четверта. тіж і Параска. Параска на дверях з дійницею в руках. Чого ти гвалтуєш? Герасим, що це в тебе за порядки? Диви. Хто хоче, і бере без спросу. Мабуть, ти хліба не запираєш. Параска. Оце вигадав. Де ж таки, щоб хліб був не запертий, нехай бог миле, все заперто. Герасим. Один візьме, другий візьме, так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб, Клим? Та я ще вчора за вечерю заховав окраєць. Герасим, чуєш, Параско, хліб крадуть у тебе з під носа. Гарна хозяйка. Чого ж Мотря глядить? Параска. Ну, а що ж я зроблю, коли хватають як на Зарванській вулиці? Чи чуєш, Мотре, вже хліб крадуть, скоро самим нічого буде їсти? Пішла. Герасим, це так, це так. Однеси зараз назад, гріх у неділю снідать, Клим. Якби я спав у неділю, то й не снідав би, а то з цієї пори до обіду на ногах. Не ївши, охлянеш. Герасим. бійся Бога, хіба ти з'їси до обіда півхліба? Клим, отож бога треба боятися, щоб не з'їсти до обіда півхліба. Герасим одріж собі скипку, подависти нею, а то однеси назад. Клим. Поживишся скипкою, як собака, мухою. Пішов. Герасим до копача така з'їжа, така з'їжа. Що й сказати не можна. Повірите, з млина привезуть путь тридцять борошна, не вспієш оглянутись вже з'їли. Настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають. Ява шоста Герасим і Параска. Параска. Та з великого розуму в дурний заходиш. Що це ти затіяв женіт Романа на позирівні? Герасим, а то ти про це думав, що довідалась за гроші, аж всередині похолонуло. Ну так що ж, тобі яке діло, Параска, не хочу я нікого за невістку опріч Мотрі. Сам казав, що будеш її сватать. Діти полюбились, я до неї привикла. Вона до мене. Дівка красива, здорова, зна всі порядки коло птиці, коло свиней, коло корів. Одно слово, хазяйка біля всього. В хаті як у кімнаті, я вже не здужую, а проти в неї скільки їх у нас не було. Ніхто хліба не спече, ніхто борщу не наваре, хоч і без олії іноді, а всі їдять не нахваляться. Герасим, не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече і смачніше зваре, тим більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим з грішми. Параска, тьфу на твою дурну голову. Герасим я тебе як пльоно, заміряється, її вдарить. Я васьома, ті ж і Савка, герасим. Ну, а як би були такі гроші, що всяке прийме, то ви б згодились достать таких грошей. Савка, я з охотою, коли люди багатіють, то чом же нам не попробувати щастя, надокучили прокляті злидні. Тільки горе моє грошей нема, а без грошей же не достанеш і фальшивих бумажок. Та й де вони є такі, як це ви кажете. Герасим. є, є, куме, та ви зараз від мене прийняли на 10 рублів фальшивих бумажок. Савка витяга гроші з кишені. Що це ви, куме? Господь з вами, мені так страшно стало, як тоді, коли ходив викликати без п'ятого. Розгляда, де ж вони тут? Це ви наглум мене підіймаєте. Гроші всі натуральні, як є. Герасим. Отже, поби мене Бог, меж ними є фальшиві, і таких грошей можна купити скільки хочеш. Пристанете в компанію, купимо сто тисяч, псавка. Стривайте, куме, помовчіть, нехай я опам'ятаюсь, бо з мене мало дух не випре. Сто тисяч. Тре голову потім тяжко зітхає. Ні, куме, може, ви жартуєте зо мною? Не до жартів мені, куме, самому, бодай я завтра сонця не побачив, коли жартую. Савка, покажіть же мені, котра настояща, а котрі фальшиві. Угадайте самі. Савка розглядає Не вгадаю. Герасим, оце вони. Ну як таких грошей не купить? Вийма з пачки три бумажки по три і одну рубльовку. Савка, ніколи в світі б не подумав, що це фальшиві герасим. Отже, не вважаючи на те, що гроші зроблені дуже добре, все таки перше ніж купити таку суму, їдьте ви, куми хоч раз в казначейство і розміняйте ці гроші. Як казначей прийме, то всяке прийме. Савка, добре їду. Тільки договір краще грошей. Скільки ви мені дасте, як купите. Герасим, а скільки хочете. Ну, скілько, від кожної тисячі, що купити мені сто карбованців. Герасим, багато буде. Я ж таки буду гроші свої крівні терять, а ви тільки поміч мені дасте. Візьміть п'ятдесят від тисячі. Ні, куме. Коли вже труситься, то хоч знать, завіщо. А нехай буде по вашому. Отоді, куме, заживемо, га?